June 2nd, 1944. On this day, 650 American flying fortresses inflicted severe damage on German defenses along the invasion coast. Farther north, 300 American liberators bombed military installations in German-occupied northwestern Europe. Flak was heavy over some targets. Planes did not return to their bases. On this same day, June 2nd, 1944, a task force of 150 flying fortresses, escorted by 70 fighter planes, attacked railroad and marshaling yards at Debrecen, Hungary. None of these planes returned to their bases on this day. Незважаючи на існуючий профіцит різнорідної, різнопланової інформації щодо подій Другої світової війни, інформація щодо операції «Френтік» достатньо обмежена. Перед початком нашої з вами імпрези, нашого заходу, один із колег зауважив, ну це можна легко прочитати в інтернеті. Ну, дай Боже, щоб все було так легко і проаналізувати основні віхи цієї достатньо складної і неоднозначної операції. Отже, операція «Френтік» – це саме кодова назва спільної радянсько-американської військової операції з човниковим рухом американських бомбардувальників по своєрідному трикутнику за певною траєкторією Велика Британія, Британські острови, Італія та безпосередньо територія нашого регіону – Полтавщини, яка відбувалася упродовж червня-вересня 1944 року. Основна мета, стратегічна мета подібної операції – це завоювання значної переваги, стратегічної переваги над супротивником шляхом знищення його військового та економічного потенціалу. Якщо ми спробуємо перекласти з таких загальних фраз на звичну для нас мову, тобто знищення не лише військовими засобами, а й засобами знищення військовими засобами економічної інфраструктури Третього рейху та країн союзниць Німеччини у Другої світової війни – Румунії, Угорщини та Словаччини. Перша ця ідея виникла у січні 1943 року під час таємної зустрічі Уінстона Черчилля, прем'єр-міністра Великобританії, та президента Сполучених Штатів Франкліна Рузвельта, яка відбулася у Марокко в Касабланці, де було ухвалено спеціальну директиву, яка ставила перед стратегічною авіацією Сполучених Штатів та Об'єднаного Королівства завдання, цитую, послідовно руйнувати і дезорганізовувати військову, промислову і економічну системи Німеччини, підливати моральний дух німецького народу, доки не буде рішуче ослаблена його здатність до збройного опору. Це основна характеристика, основна стратегічна мета реалізації даної операції. Вона була зреалізована упродовж червня-вересня 1944 року. Спочатку позиція третьої сторони, а саме Радянського Союзу і особисто Йосипа Сталіна, була неоднозначною. Достатньо навіть прохолодньо він сприйняв подібну інформацію від американської та британської сторони. Зокрема, в документальних джерелах перше звернення щодо долучення Радянського Союзу до реалізації цієї операції ми можемо віднайти під час безпосередньо Московської конференції, яка відбувалася 20 жовтня 1943 року між міністрами закордонних справ Радянського Союзу, Сполучених Штатів і Об'єднаного Королівства. Зокрема, наступний етап, наступна віха продовження цих переговорів – це
події славнозвісної Тегеранської конференції. Саме 29 листопада 1943 року президент Рузвельт звернувся до Йосипа Сталіна із листом, де зазначив: «Я сподіваюсь, що виявиться можливим швидко розробити ці заходи». Йшлося саме про реалізацію операції «Шалений», «Дикий», операції «Френтік». В результаті вивчення цієї інформації все ж таки Йосип Віссаріонович погоджується надати власну територію, власні авіабази для реалізації операції «Френтік». Було запропоновано 8 основних авіабаз, однак обрали найкращі. Обрали наше полтавське литовище, а також литовище Миргорода та Пирятина. Це було пов'язано як із тактичними, так і зі стратегічними питаннями. Зокрема, із вдалим розташуванням Полтави, рівновіддаленість від Британії, британських островів і від Південної Італії, яка вже була на 44-й рік визволена від фашистів, визволена від Муссоліні, і там розміщувалися основні авіабази країн антигітлерівської коаліції. Як слушно зауважив колега, щодо самих операцій, їх було, нагадаю, лише пунктирно пройдусь, їх було 7. Початок першої операції «Френтік-1» відбулося 2 червня 1941 року. Основна мета конкретної бойової операції – це безпосереднє знищення транспортно-залізничного вузола в Угорщині, Дебрецен. Чому в Угорщині? Хочу нагадати, що Угорщина на чолі із адміралом Горті активно підтримувала, була союзником Гітлера, нацистської Німеччини в період Другої світової війни. В результаті цієї операції вперше американські літаки Б-17, інколи їх називають літаюча фортеця, опинилися на території Полтави. Зокрема, на полтавському аеродромі приземлилися літаки генерала Ейкера. Американців зустрічали офіційні особи. Посол Сполучених Штатів в Радянському Союзі, він був саме в Полтаві на той час, Вільям Гарріман, керівник військової місії Сполучених Штатів генерал-майор Джордж Дін, командувач Східного авіаційного командування генерал-майор Роберт Велш і, достатньо відомий нам, бригадний генерал Альфред Кеслер. З цього розпочинається активна співпраця між американськими та радянськими союзниками. Буквально декілька слів щодо, якщо дозволите, позиції цієї ставлення, трактування цих подій, цієї операції в тій самій вітчизняній історіографії. Шановна колега зауважила щодо ставлення до радянської історіографії. Ну, якщо дозволите, висловлю власну позицію, що ми не можемо вести мову про радянську історіографію, тому що досліджень щодо реалізації операції «Френтік», я маю на увазі справжніх історичних наукових досліджень, ну, обмаль. Можна їх перерахувати на пальцях. Більш активний процес дослідження розпочинається з 70-х, другої половини 70-х років минулого століття. І ці події найчастіше розглядаються в контексті інших, в контексті більш широкому періоду Другої світової війни або в контексті інших операцій. Це закономірно. Ми можемо вести мову про активний, тому радянську історіографію щодо історії операції «Френтік» можна трактувати як ну, такий передетап. Тому що активний розвій, активний розвиток дослідження, зокрема і історіографічні джерелознавчі пошуки, розпочинається з 90-х років минулого століття. Уже безпосередньо в українській та, зокрема, російській історіографії, появою перших досліджень. Проведення празднування і відмітити 50 років операції «Френтік», воно родилось, будемо говорити, в недрах нашого музею авіації і космонавтики
тогда был директором музея Кольной Дмитрий Павлович. И как-то в кабинете встретились, и он напомнил, что вот приближается скоро 50 лет операции «Фредди». Понимаете, дивизия, все командование авиаполков, авиаполка одного и частей, которые базировались на аэродроме Полтавы, они бы практически мало бы сделали, чтобы достойно отметить эту дату. Поэтому командование дивизии обратилось к мэру города Анатолию Тихоновичу Кукобе, будем говорить, губернатору города Желудяку Миколе Ивановичу. Был образован комитет, куда вошли ведущие управления города и области. Был составлен план, был составлен кошторис и была помощь со стороны, будем говорить, городских и областных властей. Личный состав готовился где-то за месяц до этой даты. Приводили в порядок и аэродром, и определяли места стоянок, и решали вопрос, где поставить самые высокие мачты для украинского прапора и американского. То есть очень много было мелочей, но которые надо было решать на самом серьезном уровне. Кто будет правопорядок обеспечивать на аэродроме? Потому что по итогам празднования, а проходило это все на аэродроме, через аэродром прошло около 70 тысяч человек. Все торговые точки практически были сосредоточены на аэродроме. Все продавали от Ситро и выше, и продукты, и так далее. Надо было все обеспечить. Поэтому очень большую помощь оказал Анатолий Тихонович Кукоба и Николай Иванович Залудяк. Чтобы прилетели сюда американские самолеты, это надо было решать на правительственном уровне. Это надо было решать Министерству обороны, командованию военно-воздушных сил Украины. Через военного атташе, я извиняюсь, не готовился, но я по памяти, вот как сейчас вспоминаю, пригласить и военных атташе не только Америки, но и Великобритании, то есть союзников по коалиции. Вопрос приемки самолета, размещения, питания, отдых, куда экипажи поселить американские. Тем более, вот там есть фотографии, там были еще здравствовали те люди уже за 80 лет, которые летали молодыми лейтенантами во время операции «Фрэнтик». И они прилетели сюда. Американцы прибыли на самолетах Б-52, Б-1, КС-135 заправщик. Мы выставили свои самолеты Ту-160, стратегический самолет, Ту-22М3, Ту-22 старый. Надо было пригласить, организовать, как мы говорим, авиашоу. Но его надо было организовать со строжайшими мерами безопасности. Мы встречались с летчиками-истребителями на Су-27 в Миргороде. Был такой
наш украинский ас Коваль. Кстати, он потом в Америку летал на пилотаж, показывал, то его наградили именным значком и с бриллиантом, там несколько карат. Насколько было уважение к нашим пилотам, потому что они показывали действительно мастерство. И здесь они показали, авиашоу тоже было организовано, показали, что есть достойные люди, воздушные бойцы, воздушные акробаты на наших, говорят, истребителей, которые были в составе военно-воздушных сил. Да, в сарае очистил и принес, и вручил вот тем лейтенантам, тоже под 80 лет, которые пролетели, он вручил эту канистру. Так надо было видеть этих уже ветеранов, они прослезились, когда увидели эту канистру. Ну, много таких деталей было, я могу рассказывать часа два, но там половина не для прессы. Вот. И книгу не собираюсь писать, просто в памяти держим мы это. Все вы видели этот памятник, который стоит 50 лет, памятный знак операции «Френтик» возле 11-й школы. Первоначально его делали возле учебной базы полка на аэродроме. Проект мы делали сами этого памятника. Анатолий Тихонович Кукове представили. Начали там сооружать. Анатолий Тихонович говорит, я гранит и цепи вам дам, чтобы обрамить, как он там стоит сейчас возле 11-й школы. Но потом в свое время приехал, постоял, подумал и говорит, нет, мы его поставим возле 11-й школы. И где-то дня за 4 до открытия всех этих торжественных мероприятий перенесен был памятник, там вырубили деревья. Я просто вам говорю вот такие вот детали, казалось бы. Призвали зеленбуд, там цветы, мачты установили, все это сделали, бетонные плиты положили, с аэродрома привезли. Это все за 4 дня. Ко дню открытия была зеленая трава, и все было сделано. То есть весь практически город участвовал в этих мероприятий, много было организаций по подготовке, чтобы не ударить лицом в грязь и достойно встретить, и отметить достойно такую дату. К сожалению, 60 лет и 70 лет операции «Френтик», я скажу, такого размаха, который был на 50 лет, не получилось. Почему? Я затрудняюсь ответить. Во-первых, будем говорить уже, в то время надо было решать, будем говорить, застрельщик мог быть министр обороны, командующий ВВС, но разрешения должны выходить, наверное, на президента и так далее. Ну, тем более, в 60 и 70 лет у нас украинско-американские отношения были плохие. Почему это не организовали, я затрудняюсь говорить. Конечно, можно было отметить это мероприятие. Может, не в таком масштабе, как 50 лет, но все равно, потому что это память. Здесь в докладе звучали, что, конечно, большие потери были со стороны американцев, большие потери, будем говорить, и у нас на аэродроме были. Когда все разбегались, аэродром бомбили. Одни наши зенитчицы, девушки по 20 лет, отражали атаку и погибали. Американскими пилотами во времена операции «Френтик» и в свое время любезно предоставлены нам американской стороной. Эта выставка экспонировалась к 70-летию операции «Френтик» в прошлом году. То есть уникальный взгляд, как бы Полтава очами американцев в 44-м году. А за нашей спиной можно посмотреть, это снимок
обработанный из 4 снимков, сделанных американской крепостью, летела с Левады, вот в том конце, в сторону аэродрома, вот он у нас находится. И делались 4 снимка, очевидно, в общем-то, в разведывательных целях. Наши сотрудники срастили их в один такой гигантский снимок. И в более даже высоком разрешении, опять же, если кому интересно, мы готовы бесплатно поделиться электронной версией, видна Полтава. Поскольку немцы при уходе, очевидно, сожгли город, потому что нет крыш, но стены целые. И вот даже относительно небольшие комнаты нашего музея авиации и космонавтики, их при виде сверху 6 комнат, отчетливо проступают. То есть можно посмотреть даже устройство домов изнутри. Ну а тем более, вот как улицы проходили, в общем-то, направления и улицы остались прежними. Я думаю, людей заинтересует, где вот заканчивалась Полтава, какой она була в 44-му. США в Україні, як ви знаєте, підтримує різноманітні проекти в галузі, в гуманітарній галузі. Скажімо, ви зараз знаходитесь в центрі «Вікно в Америку», який вже працює, ну, вже 10 років, так, в цій чудовій бібліотеці. Ми вдячні за співпрацю. Ну і в рамках цього проєкту «Вікно в Америку», які такі центри відкриті по всій Україні, в усіх обласних центрах, ми вирішили, що буде цікаво, передусім для Полтави, перекласти книжку цього американського дослідника. Через те, що ми всі, українці, маємо певне уявлення, ми живемо в такий час, коли такі можливості перед нами відкрилися. Ми почали сьогоднішню зустріч з фільму. Маленький шматочок цього відео ми подивили. Треба брати до уваги, що це відео американці створили, коли вони започатковували цей проєкт, цю операцію «Фронтік». Це було, ну, таке рекламне відео, пропагандистське відео, яке знімалося під час війни для того, щоб розповісти американському народу, на що йдуть його гроші, як, чому вони, власне, мають витрачати гроші на війну десь там в далекій Європі. І коли ви подивитесь, це 40 хвилин цього відео, ви подивитесь і побачите, який інший аспект розгляду питань війни спостерігається в цьому фільмі. Я маю на увазі оцей людський погляд, погляд людини на події, які відбуваються. І там абсолютно інше, про це вже головний наш доповідач сьогодні трошки сказав. І це також є і в цій книжці, через яку ми сьогодні тут зібралися. Бо ця книжка, вона розкриває і дипломатичні, і військові аспекти операції «Фронтік». І головне для мене – людські аспекти. Як сприймали Другу світову війну перебування в Полтаві американські військові? Що вони побачили? Коли вони прилетіли сюди, вони пишуть, і про це пише автор цієї книжки, що Полтава, в якій мешкало 130 тисяч містян, була зруйнована на 95%. І в фільмі ви побачите ці фотографії, тут представлені фотографії, що вони побачили. Вони побачили людей, вони спілкувалися і намагалися спілкуватися з людьми пересічними, не лише з військовими. Але ви розумієте, які умови для спілкування були в зарадянський час з американцями. Це теж цікавий аспект для дослідження. Як доля склалася тих людей, які спілкувалися з американцями, і що потім з ними сталося? Трикутник показували вам. Були в Лондоні, в Італії і в Полтаві бази, де американські військові мали свої бази. Так, це спільна війна. Але чому американці вважають цю операцію провальною? Американські військові. А я хочу звернути вашу увагу, що автор цієї книги, він сам військовий, він є майор військово-повітряних сил США, професор історії та теорії військової авіації, школи перспективних авіаційних досліджень. Тобто він фахівець, він розглядає ці питання професійно. Чому ж це провал? От після нашої зустрічі у вас яке склалося враження? Чому це так? Нареканий к качеству подготовки тогда советского офицерского корпуса, то есть техников самолетов, в общем-то, не было. То есть совместные команды обслуживали самолеты.
заправщики были, вот можете на фотографии посмотреть, американские. То есть, ну, вся сопутствующая техника была американской. А личный состав специально обученный, советские специалисты. Имеется в виду не бортовая, ну, естественно, экипажи все американские, плюс некое количество здесь специалистов. Ну, то есть, скажем так, современным языком совместные боевые расчеты обслуживали техники. To greet the task force are General Walsh and General Permanoff, the American and Russian COs. Coming in, Base X looked like any other American airfield. Neat rows of GI tents. Runways dotted with B-17s. Ground crews at the edge of the field, their faces to the sky. One difference, though, the ruins all around the base. A silent reminder that enemy boots had marched in two directions here quite recently. Each other down, a third of a world away from home. Wheels made in Akron touch steel matting made in Pittsburgh on an American landing field in Russia. Gower, Messick, Ostrander, Zafak, Malone, Schultz, Badowski, Travers, McGee, Stanley, Rudenstein, Betts. 1,000 tourists from 48 states on a short visit between two jobs. Tense moment in international relations. Ivan Ivanovich meets Fearless Fosdick. A handshake says, hello, very glad to see you, in any language. And General Permanoff makes it official. Я приветствую вас. I welcome you as fighting allies. Together we'll fight to victory. I wish you the best of luck in combat and a safe return home. After that, there was another important ceremony. Short snorter bills. If we didn't get those signed, the flight would have been illegal. Whenever flyers meet, they talk shop. Even when they can't understand each other. That's when sign language came in handy. And it seemed to work at that. Some Russian WACs, officers, and enlisted women, were on the welcoming committee too. It would have been nice to sort of pursue the subject further, but there was work to be done. Interrogation, the reports and odds and ends of information that lay the groundwork for future operations. Interrogation is held in the open, by courtesy of retreating German troops. Did you meet any fighter opposition? Yes. All right. How many fighters did you see? I'd say about 15. About 15? Yeah. With interrogation over, the men head for the tents, which will be their home as long as they remain in Russia. The first half of the mission is ended. The second half has already begun. Without the loss of an hour, the mixed ground crews of American and Russian mechanics take over the big bombers. Inspecting damages. Checking engines. Repairing equipment. Getting the fortresses ready for another trip. Okay. Спасибо. Кухня. Кухня stands for kitchen. Kitchen stands for chow. And even in Russia, you stand in line for it. On KP duty, Katya, Manya, and Olga.
Not Buck or Eddie or Pete, but soldiers too. And darn good cooks to boot, who cooked and served our supper. Hutch? Pajolister. K-ration, with a Russian accent. And Spam a la Stroganoff. The coffee was hot. That's about all you could say for it. The name was Mashinka. Back at the field, the ground crew stayed with the bombers as long as there was light, making sure that nothing happened that shouldn't when the B-17s went up again. 2100 hours, 9 in the evening, somewhere in Russia. It's noon in Leominster, Massachusetts, lunchtime. It's 10 in the morning in Paragould, Arkansas. The sun is climbing high. In Los Angeles, California, the day is just beginning. The same day, just ending, somewhere in Russia. Small world. Another day, just beginning, somewhere in Russia. Another working day. Another day of war. At headquarters, American officers headed by Colonel, now General, Albert A. Kessler and their Russian colleagues plan the next mission. Objective, the destruction of one of several strategic targets in the path of the Red Army. The target is selected. Weather permitting, mission tomorrow. A task force of this size needs gasoline, more than 350,000 gallons of it. Ammunition, more than 1 million rounds. Bombs, more than 500 tons. And more than 50,000 American and Russian man-hours of servicing in preparation. While the ground crews got the forts and fighters ready, our time was our own. Some of the fellas took advantage of a sunny morning and put on an exhibition of the national pastime. Some thought they'd teach the Russians another American pastime. And learned that others had taught too well before them. Some tried to bridge the distance home. To let the folks know their wandering boy was somewhere in Russia last night. Some of us, over lunch of borscht and kasher, talked over tricks of the trade with the Russian fighter pilots, whose small, fast yaks are part of the field's defenses, constantly on the alert. Some tried to preserve the more exotic aspects of Base X, like the American nurses that are stationed there, perfectly at home abroad. Some discussed with the Russians current events, literature. Yes. Sports. Like that? Yeah. And art. Это хорошо. Это дело другое. Some moseyed over to a nearby pasture and found out that milking a cow in Russia is no different than it is in Iowa. And some of us, explorers at heart, decided to see Russia. The town near the base is a market center for the adjacent farming district, and the fair was held each year along its main street. The
factory section. Principal industry, the manufacture of leather goods. The Ukrainian Museum, well known for its collection of historical treasures and valuable objects of art. The grave of the famous Ukrainian writer, Korolenko, and his home. The population of the town, 130,000 at the last census, has varied in recent years, and there has been a certain decline in the number of children of school age. Those who have remained, or who have returned from the interior, have recently developed a fondness for an American import known as chvachka. Translation, gum. On the way back to the base, a few miles from the town, there's a monument to a Russian victory over an invading army 200 years ago. Номер «Украинские народные песни» в исполнении хора имени Шевченко. Next number «Ukrainian folk songs» by the Shevchenko choir. The language and the music are strange, but it isn't necessary to understand the language to understand some of the people here. The show marks the beginning of the end of this American visit to Russia. Most of the men are already looking back, remembering. Lieutenant John Morris, navigator of Nanticoke, Pennsylvania, who has the Distinguished Flying Cross and the Air Medal with four clusters, was particularly impressed by the medals worn by the Russian soldiers. They don't wear ribbons like we do, but the actual medals. Practically every Russian soldier I ran into was loaded with decorations. Captain Percy W. Stressing, pilot of Rochester, New York, thought the show explained a lot about the Russian people. Those Russians sure like to sing and dance. One of the numbers was kind of a tap dance. I think the Russians resemble Americans in a lot of ways. They've got a great sense of humor. They can laugh and enjoy everything, even though their whole country is in ruins. Major Samuel Davis, command pilot of Boston, Massachusetts. It was good to relax and listen to music and laugh, but you could never forget there was a war on here. Most everybody was in uniform, men, women, even children. I saw a lot of kids who'd been through plenty of action. Some of them who had medals to prove it couldn't have been more than 10 or 12 years old. One of the other fellows told me he ran into one kid who'd been a sniper with the guerrillas and had 21 notches on his rifle butt. A sniper with the guerrillas at his age. Technical Sergeant Louis Zerlnik, engineer gunner of Brooklyn, New York, spent a lot of time with the Russian ground crews. Some of the men to show, and quite a few around the base too, had been wounded as much as three or four times. They were working on the base for a rest before going back into combat. Those Russians sure have funny ideas about resting. Staff Sergeant John E. Gagan, tail gunner of Paterson, New Jersey. The show was pretty good. As far as I could see, everybody liked it, including General Aker. He was sitting in the first row with General Perminoff or something like that, the Russian base commander. Lieutenant John McKenzie, bombardier of Paragould, Arkansas. Something I'll remember for a long time were the Russian kids. You got the feeling some of them never had a childhood. They had such old faces. They were pretty shy, most of them, but they seemed to like us. Thank you.
Sergeant Clinton Miller, engineer gunner of Montvale, New Jersey. The Russians like their dance music slow and sentimental, mostly waltzes. The girls do all kinds of jobs around the base, and they work very hard. Their clothes are plain and neat. They don't use makeup as a rule, but some of them wear lipstick. I remember one girl who was in charge of an ATAC crew. She had 12 enemy planes to her credit. Staff Sergeant Donald Craw, tail gunner of Stratford, Connecticut. The music at the dance is on the corny side, but the girls are nice. I met a girl from Leningrad whose father was a general. She taught me some Russian words, and I taught her some American slang. It didn't take long before I was saying, Horoshaw, and she was saying, okay, bud. Briefing. 0R 1320. Your altitude would be 22,000 feet, which is your bombing altitude. And the place will be the target. Target for today. It may be a locomotive works in Poland, an aerodrome in Hungary, an oil field in Romania, or a tank factory in Germany itself. Whatever the target, today's mission will prove again that no objective in German Europe is secure from American bombers. Your group and wing assembly will be at 12,000 feet over the base. Your bombing altitude will be 22,000 feet. We'll pick up our fighter escort over the front at 11:43. Target time, 13:20. Gas load, 2,700. Bomb load, 10 500-pound GPs. 3 hours, the bombers and the first relay of fighters made rendezvous over the Adriatic, and Titanic 1 was on its way.